Відремонтована у Дніпропетровську військова техніка повертається до зони АТО. Сьогодні тепловозоремонтний завод передав Збройним силам відлагоджену та модернізовану машину бойової піхоти. Водночас із зони бойових дій прийняли танк Т-64, бойову машину десанту та 7 одиниць зенітно-ракетного гарматного комплексу. Подробиці далі у матеріалі. Ця БМП воювала у складі 93-ї механізованої бригади у Донецькій області. Півтора місяці тому її вивели з ваду крупнокаліберною стрілецькою зброєю. Зараз машина як нова і вже незабаром відправиться у зону бойових дій. На стадії завершення у цеху тепловозоремонтного заводу стоять дві такі ж машини. Днями із зони бойових дій сюди підвезуть ще з десяток одиниць важкої техніки. Фахівці кажуть, з роботою справляються. Єдина проблема – бракує деталей. Тут таких запчастей, тут резиночки треба, і туди, медні кольця треба. Тут багато варіантів таких, які завод зараз не в состоянии он это сделать. Это надо переобладнувати оборудование просто, понимаете? Это, а щоб переобладнувати оборудование, это надо время просто, понимаете? У них такі гільзи, а нам треба такі. Специфіка ремонту бронетехніки у тому, що для цього потрібні спеціальні станки, які важко знайти на сучасних ремонтних заводах, кажуть фахівці. До того ж, потрібні вузькопрофільні спеціалісти, адже техніка довгий час не експлуатувалась і фахівців не готували. Основний вопрос в даній техніці – це спеціалісти, які мають навики, вміння просто так, скажімо, з вулиці достатньо складно підготувати спеціаліста, які будуть проводити даний вид ремонту. У штаті тепловозоремонтного заводу таких фахівців не було, тож керівництво вирішило знайти спеціалістів, які б погодились ремонтувати техніку. Одночасно виділили територію та завезли спецобладнання. Ми робимо цю техніку для них безплатно. Тобто, якщо б це робили оборонні заводи, які на сьогодні, в принципі, стоять, то воєнних би не вистачило грошей. Процентів 20 техніки машин, які зараз стоять на вооруженні цієї бригади, вони потребують такого ремонту. Доставити машини із зони АТО та відправити назад допомагає Фонд оборони країни. За останні 4 місяці на транспортування та ремонт техніки організація витратила 100 мільйонів гривень. Наша армія дуже потребує важкої техніки, і тому за ініціативою Фонду оборони країни було організовано цей ремонт, ми транспортували, за наш кошт транспортувалася сюди техніка, і ми плануємо і в подальшому займатися організацією ремонтів техніки. Тож, поки буде потрібно, ремонтні роботи у цехах заводу не зупинятимуться. А отже, ще не одна бойова машина, танк чи зенітно-ракетна установка повернеться до бою. Артем Куля, Євген Хисний, новини 11 каналу.